В обласному центрі завершився відкритий чемпіонат області з бойового джиу-джитсу серед дітей та юніорів. У спорткомплексі «Динамо» змагалися і хлопці, і тендітні дівчата. Як це було, вже готовий розповісти Антон Проценко. Джиу-джитсу вважають найбільш древнім видом боротьби з елементами рукопашного бою, що з'явився у Японії. Майже 300 шанувальників цього виду спорту з Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Полтави та Сумської області завітали у спорткомплекс «Динамо» з загальною метою – здобути медалі. Цей турнір є особливим у двох аспектах. По-перше, представники Сумщини, що посіли призові місця, візьмуть участь у чемпіонаті України у Запоріжжі 20 листопада. Спортсмени з інших міст у чемпіонаті Європи та світу, що відбудеться у Києві, вже у жовтні за участі 28 країн. Перспектив у нас много. У нас є ребята, які вже повиконали нормативи мастерів спорту, кандидатів мастера спорту. Сьогодні, кстати, будемо вручати 4 удостоверення кандидатам мастера спорту. Поэтому у нас ще перспективи є мастера спорту міжнародного класу і, звісно, заслужені мастера спорту. Також, звісно, благодаря этому всему наш тренер стане заслуженим тренером України по даному виду спорту. Серед тих, кому випала честь отримати посвідчення кандидата у майстри спорту, багаторазовий чемпіон України та чемпіон світу Василь Андрущенко. Таких результатів він досяг у свої 16 років, а займається цим видом спорту всього лише 3. Мені подобається змішувати все з боротьбою, з бойовими прийомами, так же само з ударкою. Тобто це намного комплексніше, тут намного більше вибору, обширніше все. І сьогодні які цілі перед тобою? Звісно ж, перше місце. У цих змаганнях взяли участь не тільки досвідчені спортсмени, але й найменші – віком 6-7 років та ваговою категорією 20 кілограм. У кожного із них свої цілі та завдання на цьому турнірі. Я хочу зайняти перше місце. Просто мені дадуть тоді призи, якщо я займу призові місця. Какие-то уже занимал призовые места? Нет, это мои первые соревнования. Чтобы мог за себя постоять и чтобы был сильным. Занять первое место и просто побороться. Виявилось, що джиу-джитсу захоплює не тільки хлопців. Когда было, наверное, еще до 12 лет выступала с мальчиками. Да, это не первые мои соревнования. На чемпионате Украины была, заняла третье место. Это то, что из недавних. Як зазначили організатори, такі змагання планують проводити щороку. Антон Проценко, Юрій Іщенко. Новини СТС.